це той, хто дає лиш неправильні варіанти. Послухай, зроби навпаки, підрахуй свої втрати. Щоб шанували твої вірші мешканці рідної хати. Не лий рядки даремно, тепло на часі, брате. Допоки хтось іде в полон, час волю обирати. Поезія Київміста. На Київ 98 FM. Жовтень. Прийде сіре вовк і за горло візьме. Каже, поговоримо про їжу, гріхи і смерть. Про те, що говорять усі, а не договорює жоден. Це найцікавіше, про що можна говорити у жовтні. Повітря стає прозорим, холодним, в'язким. Давай, кажу, добре, коли говорити є з ким. Ідемо лісом, збираємо горіх і гріхи. Я, каже, буваю часом лихим. Але ж ти глянь, ці горіхи, гріхи, тьху, усі пусті. Реп'яхи заплутуються у вовчому хвості. Реп'яхи роздирають світ, я зшиваю, лишається шов. Шити світ – це найкраще, що можна робити у жовтні. Це не дає потонути, тримає тебе вгорі. О, ще один гріх. Чи то горіх? Плюється шкаралупами, ті губляться у пітьми, ті, кого ти тавруєш займенником мій, чиї імена вишиваєш на споді зимових шат, навчись їх усіх залишати, навчися лишати дім і стоси своїх книжок. Це найкорисніше, що можна навчитися в жовтні. Бачим червоні ягоди, вовк радіє. О, мої! Їмо ми ті ягоди. А хто б не їв? Ну, що ти стала, каже. Іди, ось, нарешті вийшли ми до води. Після горіхів, гріхів, руки помий. Бо лишиться гіркота. Ті, кого я таврую, займенником мій. Марія Пономаренко. Такий вірш осінній написала. Він прозвучав в передачі «Поезія Київміста» на радіо «Київ-ФМ», яку ви зараз слухаєте і дивитесь на ютуб-каналі «Київ-ФМ». Український народ, я нещодавно залазив в інтернет, український народ написав близько 200 тисяч пісень. 200 тисяч пісень без автора. І там ще інші є цифри. Пісня – це ж музика і текст. Тож не дарма у нас зараз вибух поетичний. Такий народ, така нація, мистецька. Проміж усього. Тож у мене зараз в студії ще одна українська поетеса. Класна українська поетеса. На неї звертають увагу наші класики. Ну, класики. Мається на увазі ті, хто при житті визнаний. Інтернет-видання «Читомо» так говорить про її поезію. Завуальована, метафорична, реалістична і відверта, щира і проста. Має збірку «Кафеїн», що була випущена у 2014 році. Сама креативна копірайтерка, пише для бізнесу та освітніх проєктів вже 4 роки в цифровому маркетингу чи маркетингу. І на 80% складається з кави і поезії. Добрий вечір, Анастасія Лукій, до вашої уваги. Вітаю, Денис. Що значить писати для бізнесу освітніх проєктів? Яка взагалі ситуація зараз з бізнесом і освітніми проєктами в Україні під час війни? Особисто в мене ситуація така, що я сплю по 2 години зараз. Проєктів дуже багато, роботи по них ще більше. І в цьому насолода велика. Я дуже люблю будь-яку форму, будь-який вид роботи з текстом і пишу абсолютно на різні теми для різних ніж. Класно те, що український ринок зараз гостро потребує спеціалістів. У нас немає дефіциту, але хороших кваліфікованих кадрів шукають скрізь і завжди. Тому мене тішить те, що я можу писати. Більше того, я можу обирати, для кого я хочу писати. Це щастя. Тобто це фріланс?
Я не дуже люблю визначення фріланс, тому що у нас воно дещо спотворене. Я самозайнята, оформлена офіційно як ФОП. Ось. І це дуже така для мене особисто важлива деталь, тому що багато людей, які працюють самі на себе, вони просто працюють з дому і все. Не фіксують ніяк свою діяльність. Я фіксую і мотивую інших теж це робити, тому що я вважаю, що це наш обов'язок. От. Ну, в класичному розумінні так, це фріланс. Я сама собі будую графік, підлаштовуюсь під дедлайни, виставляю пріоритети. Я працюю з дому, і це дуже велике щастя. Головне – мати самодисципліну і рухатися в темпі комфортному для себе. Ну, це ти говориш з твого боку. Так. А от твоя аналітична оцінка, ну, оскільки ти постійно стикаєшся з цим. Так, так. Освітні проекти. Мене більше навіть це цікавить, аніж бізнес, оскільки зараз навіть під час війни я спостерігаю на дорогах дуже якісні, дорогі і нові машини, і розумію, що з бізнесом все більш-менш непогано. А от що з освітою? З освітою, ну це дуже глибока тема, можна говорити довго на рахунок цього, тим паче, що я маю бекграунд педагогічний. Я би дуже хотіла писати для освітніх проєктів, які веде і відкриває, і запускає держава. Наразі в моєму портфоліо не багато таких, але такі є. І ну, те, що відбувається зараз в системі освіти, мені дуже імпонує, мені дуже подобається. Нарешті ось воно. Шкода, що такими, з такою ціною. Ось. Але те, що я бачу позитивні зміни і рух, і вектор, як на мене, дуже заданий правильно. Ну, дивлячись на все це, як ти гадаєш? От ми фактично втратили, спочатку ковід сильно вдарив по системі освіти. Так. По навчанню дітей. Так. Просто елементарне фізичне перебування в школах було припинено. А потім широкомасштабне вторгнення. Взагалі, ми, ну, на мою думку, неможливо навчатись адекватно, правильно, притомно при таких умовах. Це дуже-дуже складно. А це дорослим складно, а дітям би більше. Так, звичайно. І от як ти гадаєш, як швидко ми недолужимо, повернемось хоча б на рівень доковідний? Я вважаю, що ми... Не те, щоб не повернемось, це буде дещо, це вже є дещо інше. Не, ну, тобто, вийти на той рівень, який був до ковіду, ми не зможемо. Ми не зможемо, тому що ми живемо в інакшому часі, і це не відмотати назад. Якби нема сенсу. Так, так, немає сенсу. Тобто, ми, все, що ми можемо, це адаптуватися і будувати під нові обставини нові шляхи вирішення. От, тобто того, як було раніше, вже не буде. Це істина. І це стосується будь-якої сфери життя і будь-якої діяльності, я так думаю. Ну, дивись, діяльність цієї передачі полягає в тому, щоб слухати вірші, тому я пропоную відразу перейти до них. Добре. Прочитаю вірш давній. Він якраз зі збірки, яку я випустила 10 років тому. Але взагалі там мало хороших текстів, будьмо об'єктивними. Як казав Ірванець, перша збірка – це завжди розчарування. Я до цього я перейдемо трішки пізніше, так. Бо мені цікаво далі. Ну. Але оцей вірш, він той, якого мені не соромно прочитати сьогодні, будучи вже сталою. Колискова. Тихо, без вітру. З дощем та без грому, солодко, нишком, тендітно, лихо, вколихане, під колискову, дихає ледь помітно, запахом, щебетом весняного лугу, барвами морської хвилі, терпко лелію тебе, чорну смугу, й груди даю, мов дитині. Я не беруся тебе сварити, знаю, прокинешся знову. Поки ти спиш, я могла б тебе вбити, але я поправлю ковдру. Отаке. Це така тендітна жіноча підступність. Можливо. Полювання на жертву. Хитрість, так. Напевно. Ти згадувала, що зараз ти спиш 2 години. Так. І мені постала відразу розповідь відомого українського кінооператора і продюсера Ярослава Пілунського, який зараз воює в складі ЗСУ. Він розповідав мені, що в нього був період, коли він складно, важко працював, і дійсно він спав отак от 2-4 години. Я запитав, а чому саме 2-4? Він каже, тому що
людський організм налаштований отак. Якщо ти спиш 2-4 години, ти висипаєшся там 6-8. Якщо ти спиш півгодини, годину, 3-5, ти не висипаєшся. Так що ти в правильному напрямку. Так, я це відчуваю сказати. По своєму організму, по своєму тілу я відчуваю. І я допускаю те, що почнеться відкат. Рано чи пізно організм скаже: Настя, ну, зупинися, видихни. Але поки мені в цьому режимі досить комфортно, і я беру з нього максимум. От я хотів про це поговорити саме, тому що це ж така певна, це знаходження в моменті певне, так? Да? Так. Ти не повинна думати про минуле, майбутнє, от прямо зараз, саме тут. Так. Це така усвідомленість, правильно? Так. От скажи мені, чи є у тебе баланс між все ж таки оцим моментом і нашим цим кліповим життям, яке за останні там 10-15 років ми дійсно всі перетворились. Більше чи менше, але так чи інакше ми заходимо туди, і це впливає на нас, і ця кліповість, скролінг, мотання, да, цих новин і взагалі інформативне мотання. Як ти знаходиш баланс? Тож ти постійно маєш, ти постійно з текстами працюєш. Так, постійно в екрані, грубо кажучи. Так, якщо не в комп'ютері, то... І 2 години сна. Так. Ну, і декілька годин купідона, першої кави. Так. Це щастя, купідон. Важко тримати баланс насправді, і кожному з нас важко, бо ми, окрім того, що ми в цифровому суспільстві живемо усі, і гаджети – це наша буденність, ми ще й живемо в війні, коли, наприклад, ти собі відводиш один час, щоб поспати, але починаються обстріли, і ти собі не можеш дозволити цей сон чисто через обставини. Тому тримати баланс непросто, і я вважаю, що основним критерієм, мабуть, і основною такою точкою, в яку потрібно фокус уваги свій спрямовувати, є те, що нам важливо слухати організм, слухати тіло, дбати про тіло. Я ніколи не думала про це настільки, як думаю зараз, що тіло в нас теж одне на все життя. Ну, нам ніхто не подарує інше тіло. Ну, ніхто... Це храм Божий написано. Денис. Тіло – це храм Божий, що поробиш? Так. Словом, треба оцей храм слухати, що він хоче, що він просить, і давати в моменті, не відкладати на післязавтра, бо післязавтра може не бути у кожного з нас. Треба пам'ятати про це. А ти готуєшся для оцього усвідомлення моменту якимось чином? Чи ти просто йдеш, як художники, от, фотографи, вони йдуть, вони бачать оцей момент, вони його фіксують. І оця фотографія фактично це такий екстракт усвідомлення певної ситуації якогось фотографа. Ти помічаєш ці детальки, чи тобі треба налаштуватись для того, щоб увійти в цей стан? І так, і так. Угу. Наприклад, я вважаю, що я зараз дійсно якби усвідомлено живу, дуже жадібно живу, хапаю життя, знаєш, кожну хвилину життя хапаю. Але це, ну, так було не завжди. Був час, коли я була абсолютно сліпою і жила в такому сірому графіку, де все одноманітне, і ти просто кожен день пролітає, тобі нічого згадати по факту. А зараз не так, бо ну, на це впливає, мабуть, досвід психотерапії, я так вважаю, це дуже допомагає. Сконцентруватися на собі, на своїх бажаннях, цілях і на тому, що взагалі відбувається довкола. Отут же ж він, реальний світ. Тим паче, коли ми постійно в гаджетах. Ну, а іноді треба просто відкласти, ну, хоча б на 5 хвилин, і ні про що не думати. Сказати так, всі думки, алло, я подумаю вас пізніше. Зараз я хочу випити каву і просто подивитися в вікно, яка гарна погода, там, які гарні дуби, і чи там дощ, чи вітер послухати. Ну, от буквально такі 5-хвилинні перерви вертають тебе в реальне життя. Або у мене іноді буває таке, що я сиджу в комп'ютері, працюю і генерую текст. Я ж не просто сиджу, дивлюсь, я генерую текст. А текст – це комунікація. І іноді під кінець дня мені здається, що в моїй голові вулик. Ну, там так рояться, знаєш, думки, слова. Ось. І потім я просто ставлю все на паузу і виходжу на кілька хвилин на вулицю, і все зупиняється. Ну, тобто, і так мало, треба просто вийти з дому, просто вийти з квартири, це все, що тобі потрібно. Ти виходиш, а там світ живий. Пташки щебечуть, рослини ростуть, дерева буяють, знаєш. А зараз осінь прекрасна, то взагалі. Ну, це ж... наші слухачі так чи інакше слухають нашу передачу з гаджетів.
і зараз ввечері вийти вони не зможуть на вулицю, тобто зможуть постояти біля парадної, там недалеко пройтись кудись, бо скоро 12-та і відповідно. Але я пропоную вам відкласти принаймні всі свої справи вечірні і послухати чудову поезію Анастасії Лукій. Будь ласка. Бо це ж теж медитація, віршування і писання віршів. Капітуляція. Бо зброя моя жіноча, і бій мій метафоричний, бо все, що я маю – воля, і все, чого хочу – віршів, і все, чим впиваюсь – кава, і чим закидаюсь – тобою. Така от лірична навала, зненацька і з головою. Іду непохитно і твердо, у роті у мене терпко, довкола здіймає мерву, стає беззворотно щемко, стає до нестями мілко довкола, до біса душно, і смажить тепер мені нерви, і гублю я хліб свій насушний, бо зброя моя жіноча, а бій мій метафоричний. Здавайся, весь світ пророчить, що ти мені симпатичний. Чудовий вірш. І такі саме чудові вірші ви можете почути кожну суботу на першій каві в Купідоні. Також раджу вам слідкувати за діяльністю Андрія Розказова Ковалевського. Так? Він був в моді, зараз він пішов кудись. Ти в курсі? Я забула назву цього закладу. Але слідкуйте за його діяльністю в інтернеті. Це цікавий організатор поетичних подій, літературних подій. І Анга Зелена, скоро виходить її перша книга, тож слідкуйте. А в 2014 році в тебе вийшла твоя перша збірка. І за твоїми же словами Олександр Ірванець сказав, що перше завжди... Розчарування. Чому це? Тільки давай так. Твоя думка, чому це розчарування? Я вважаю, бо крізь призму часу все ж бачиться інакше. І ти завжди щось недопрацювала, недовдосконалила, недовичитала, відшліфувала. Тобто я зараз бачу там так багато пустого, прямо говорю, як є. І все, що мені в тій книзі подобається, просто до неба і назад, знаєш, таке велике захоплення, це обкладинка, яку зробила Катерина Архипенко. Вона просто в яблуко. Я пам'ятаю дуже добре, як ми цей процес проходили, мені дали 3 макети, я жоден не погодила, бо воно все було не те. Воно все було занадто затишно, занадто таке кавове, занадто, знаєш, ліричне. І коли прийшов цей 4-й макет, мене відняло мову просто. І я досі обожнюю цю обкладинку, я вважаю, що це тупо найкраще, що є в тій книзі. І ще ілюстрації Марічки. Просто пан Ірванець, це ж потужна одиниця в літературному і поетичному світі України. Так. І він абсолютно може так говорити з висоти вже досвіду свого, літературного і життєвого в тому числі. Але ж є люди, які знаходять щось в цьому. От, наприклад, до речі, я не сказав, вишневі зустрічі Кухарука в бібліотеці. От там цікаво говорити з людьми, які вже набули того досвіду, набили руки, що називається, да, око набили, заточили оце відчуття. Угу. І з ними там можна, до речі, поспілкуватись на вишневих зустрічах. Хтось іще тобі давав рецензії на твої вірші? Думка Олександра Ірванця дуже для мене значима. Це така однозначно. Авторитетна. Так. Однозначно. І я прямо сумую, багато в чому сумую за тими часами, коли він бував в Купідоні. Так, да, бо Варел Лозовий, він любить підносити всіх, він надає мотивацію, якби, людині творити. Я так розумію, що пан Олександр, він і критикував в тому числі. Так, звичайно. А я якраз за цією критикою і ходила. Тобто це те, що мені було потрібно в той час. І воно мені дуже додало сил, додало, знаєш, такої снаги працювати, а не просто вип'ячувати своє его, працювати. Так, а коли буде друга збірка? В 2014 році вийшла? Так, 10 років тому. Дуже-дуже. Я тоді ще дитиною була, я не знаю, як це я це зробила, правда. Як ти це, до речі, зробила? Я видавала за власний кошт, звісно, але видавець мене знайшов сам. Тобто ми якось так сконектились і... Яким накладом? Маленький був дуже тираж, 100 примірників, і 13 забрали видавництво за законодавством. Тобто
там мені прийшло 87. І я її продала чи пороздарувала все? І продала, і роздарувала наполовину. Угу. Я робила презентацію книги в Хмельницькому, в монотеатрі «Кут». Дуже вдячна організаторам і директору цього монотеатру. Був надзвичайно теплий вечір, я його досі згадую. І це, знаєш, така моя опора, в яку я повертаюся крізь роки, тому що там невеличкий зал, але він був увесь заповнений моїми друзями, і незнайомці теж були, і це так щемко. Я, ну, дуже багато теплих історій пов'язані з тим днем, з тією книгою, тому згадати є, що дійсно. Тобі є якась фан-сторінка, я не знаю, люди, які люблять твої вірші, про яких ти знаєш? Ну, я би не сказала, що це фан-сторінка. Я публікую свою поезію у Фейсбук, але не на особистому, не в особистому профілі, а в іншій сторінці. Не хочу мішати. Типу, вірші. Скільки там людей? Десь 200 з чимось, близько 300. Тебе непогана аудиторія, я тобі скажу. Ну, читає і комунікує безпосередньо, звичайно, набагато нижчий відсоток. Але я ціную кожного там. Для мене це мої люди, мої. Час створювати фан-сторінку якусь, об'єднувати і активуватися це діло. Да. То я це говорю для того, щоб активувати тебе до прочитання, да, мотивувати, активувати прочитання наступного вірша. Це свіжий вірш. Радію, що таки є. Собі написала. Це гра вдовгу, повторюю собі. До заданих тобою координат швидко не приходять. Тому налаштовуйся на затяжну пісню і працюй на витривалість. Інакше біда. Здуєшся, як мильна булька. Це гра вдовгу, тому не чекай манни небесної, її не буде. Може, колись і випаде дрібка, але точно не зараз. Це гра вдовгу, ти обрала її сама і цілком свідомо, тому давай одразу домовимось не скиглити. Хоча іноді можеш, це ж таке, всі ми люди. Це гра вдовгу, ти знаєш правила на пам'ять, залишається щоразу робити черговий хід. Тільки для початку підійми своє тіло з ліжка. То що, кидай кості, це гра вдовгу. Не факт, що буде весело, зате буде цікаво. Я ж кажу, це гра вдовгу, ти так і не відповіла, що буде з другою книжкою, з другим. Я не знаю, чи вона відбудеться, розумієш? Я би дуже хотіла підсумувати той життєвий період, в якому я зараз, поетичною збіркою, але я не впевнена, що вона відбудеться. Ти багато зараз пишеш? Я слухав твоє інтерв'ю, читав деякі там інтерв'ю, і ти казала, що після 14-го року, наскільки я розумію, у тебе був провис, такий пауза велика, психологічна, ну, в першу чергу. Після 14-го я ще активно писала, особливо 18-19 рік. Там такі, ну там оці 18-19 рік народжувались мої найкращі тексти, я так вважаю. Ну, тобто я зараз до них повертаюся і які бачу. Які не випущені в книжці. І бачу в них, ну, силу. Я прямо навіть читала публічно, і хтось з аудиторії, жінка одна, сказала, що ви змінюєтесь, коли ви ці тексти читаєте. Ви така впевнена стаєте, настільки легко. І я проаналізувала, потім це дослідила в собі і думаю, так, все ж від стану залежить. Тобто я, коли читаю ці тексти, я повертаюся в той стан і думаю, ого, ну, класно, дивуюся сама, знаєш, що, що так, ти... Вибачай, а багато так написала от в цей період? Ну, так, досить, ну, як, важко сказати багато, бо в кожного багато своє, хтось, знаєш, ну, хтось продукт. Я не вважаю, що я суперпродуктивна в плані текстів віршованих, я... просто записую, коли вони приходять. І була дуже довга поетична пауза у мене з кінця 19-го року до 23-го, напевно. Здається, 5 липня ти написала на сторінці, що вірші повертаються на свою стрічку. Так, і це, і знаєш, повернулися дуже нікчемним текстом. Ну, тобто я от чекала, коли воно, і навмисно не дозволяла собі писати, аби писати. Ну, тобто це не моя історія. Я хочу, щоб воно йшло від душі. Тільки так читач відчуває істину, емоцію. Я вважаю так. Тобто, якщо ти можеш не писати, то не пиши, будь ласка. От я так і робила. Я собі дала час, наповнювалася, а потім воно прийшло, і я така, ну, що це, Настя? Воно мені не сподобалось. Ну, тобто, розумієш, коли ти зупинився, починаєш заново, потрібен час, щоб набрати обертів. Це як фальшстарт от у спорті. Ти почав бігти, ну, вертайся назад на позицію. І це важче, насправді. В спорті важче після фальшстарту. Саме так і відбулося у мене з віршами.
Ну, ти кажеш, що написала багато, а я ж кажу ще раз, повторюсь, 5 липня, здається. Десь так. Да. Настя виставила себе на сторінці отаку думку. Повертається, поезія повертається на мою стрічку. Це чудово, якось так це прозвучало. Ну, це, знаєш, це вже період, коли поезія активно повернулася в моє життя. І коли публічні ти вже виступи. Вийшла на дистанцію, що називається, так, знову. Так, і публічні виступи були, і писалося, і читалося, і це прекрасно. І що саме цікаво, коли я не пишу, я активно читаю поезію. Ну, я вважаю, що якщо не читати поезію, особливо сучасно, бо класика, вона є сталою, вона в кожному з нас живріє, а от те, що народжується отут, під кулями, в наш час. Особливо за це я люблю Купідон, коли ти приходиш, а там істинна література, яка ще не видана, і не факт, що коли-небудь буде видана. Ось вона, подивись, послухай. Це в моменті. Так, так. От саме за цим я туди йду. Будь ласка, ось вона, свіжа література, ось вона. Сподіваємось, буде видана. Сподіваємось. Бо поезія влучна, як постріл в голову. Як ніж у спину, як стрибок з багатоповерхівки, як осиковий кілок в груди, як глибокий поріз на шиї, як несподіваний вигук, як останній хриплий, ледь помітний видих, як щирий подив, що це життя таки дало збій. Бо поезія влучна і коротка, як свист побратима, як повідець собаки-поводиря, як ця безповоротна мить, яка щойно майнула між нами. Бо поезія влучна, коротка і п'янка. Точно, як я біля тебе. А він знає? Не факт. Але по мені завжди видно, що я п'янка. Тому ти вживаєш суто каву, да? Так? Ти ховаєшся. Давай поговоримо про твоє музичне минуле. І чому Давай. Воно не стало теперішнім, і, може, не знаю, чи стане воно майбутнім у тебе? Ти знаєш, Денисе, я майже щодня запитую себе це саме. Тобто, я не мислю себе без цього, хоча я не активно в освіті, в педагогіці, в музиці. Я, ну, якби, я вийшла звідти і зробила це свідомо, до речі. Але це все одно залишається в мені. І кожен день я відчуваю користь з цього для самої себе. Тобто, от як в період навчання я настільки казкові, ну, емоції проживала. У нас було дуже багато концертів. Люди, з якими я познайомилась, друзі, яких я знайшла. Це такі творчі люди, це викладачі, педагоги, це люди, на яких хочеться рівнятися. Звичайно, як і в кожній ніші, сфері є якби плюси і мінуси. Але те, що я здобула просто чисто для себе, не для когось, не для свого, знаєш, заробітку, а просто для себе внутрішню, я вважаю, що, ну, це вартувало того. Кожного дня, кожної пари, кожного концерту, кожного виїзду, кожної ноти зіграної, ну, це вартувало того, щоб сьогоднішня я слухала музику і мене мурашило просто все тіло. Яка композиція, або нехай, це не зовсім по-музикантськи, який напрямок чи жанр музики, від якого у тебе ти відчуваєш ці мурахи по тілу? Я обожнюю неокласику, просто обожнюю. Що ти вчора слухав? Я кожен день слухаю дуже багато треків різних. Я не обмежу себе музичними стилями. В моєму плейлісті може бути хіп-хоп, може бути класична музика, і може бути ти електроніка. Ти слухаєш з телефона? Вмикаю собі колонку. Вмикаю, ну, собі, але колонку. З телефона? Так, так. Там YouTube, Spotify? YouTube. Ну, неважливо, на даному випадку. Так, слухаю. Ну, от, до прикладу, чим я зараз заслуховуюсь, це... Хоча я завжди ними заслухалася. Go Go Penguin. Я обожнюю цей гурт. От це. І Хані Рені, не впевнена, чи правильно промовляю її ім'я, але це композиторка сучасна польська. Ну, вона так пише просто. Я не знаю, звідки в ній стільки краси. Я слухаю музику, мене виносить просто з тіла. Скільки відсотків музики в твоїй поезії? Дуже гарне запитання. Ну, мені би хотілося вірити, що там воєдино порівно однаково. І... Ну, там ще кава є, не забуваю. Так, тому точно. Тому все ж таки визначив. Точно. Ну, тоді кави 80%. 15 музики і 5, може, доброго слова з ними. Кажете, для музики видали 15%.
Небагацько, небагацько. Які прогнози музичні? От дивись, десь до 70-х, до середини 70-х років рок займав впевнене місце в світовій музиці. Наприкінці 80-х хіп-хоп почав активно показувати своє обличчя. Там в 90-х це електронна музика знову, да? А що буде зараз, як музикант? Як ти гадаєш? Гарно. Я вважаю, що буде симбіоз цього все, що тільки перевіччя. Але, я бачу дійсно великий потенціал за неокласикою. Тому що суспільство змінюється, ми стаємо більш чутливіші. Ну, можливо, я зараз оцінюю з особистого досвіду, але це та музика, яка буде торкати ментально, в першу чергу. Ну, тобто не просто включити, щоб воно бухкало, а вімкнути, аби відпочити, аби дати собі, знаєш, ми просто думаємо, яка музика панувала після Другої світової війни? Гарне запитання. Ти як вважаєш? Бо це ж відображення психологічного, морального настрою в соціуму, правда ж? Звичайно, завжди. Так. Звісно, що це була легка, радісна музика, в першу чергу. Легка, в першу чергу, а потім радісна. Я думаю, так. Тому що під час 5 років люди сумували. Ну, дивись, я, мабуть, не погоджуся з тобою, бо легка, радісна – це, можна сказати, та шароварщина, яка відбувається зараз. Я не люблю цей термін, дефініцію. Я вже говорив про цей термін в своїй передачі. Він з'явився не від поганої якості, а від прізвища режисера Шарварко. Але ми, який якісно, до речі, робив всі свята, і всі сказали, що там, а, ну це Шарварко, Шарварщина. Тобто всі знали, що це буде якісне українське свято. Так, так. А потім воно набуло такої конотації негативної. Як зараз. Так. Але оця байрактарщина, те, що ти хочеш сказати, так, скоріш за все, сучасним терміном це буде воно, ну це теж відображення, це теж людство, суспільство наше. І воно відображає свої відчуття. Так, і воно має вагу. Це не кажу, що штука. Ну, от на цьому і зупиняємося. А верх цієї піраміди Маслоу – це буде неокласика, я так вважаю. Що робити з серединою? Нічого абсолютно. Приймати, слухати, приймати. Ну, воно ніде не дінеться, воно буде. Кожен знаходить своє, це нормально. Абсолютно. Тобто не треба перекроювати, переорювати поля. Давайте дамо один одному шанс і можливість бути тим, ким ми є. І робити свідомо. Я зараз побачив вже серйозний настрій людини, яка розбирається в музиці, і трошки напружився. Так. Давайте не будемо. Давайте не будемо, а будемо слухати вірші. До речі, звертаюся до наших слухачів і глядачів, прошу коментувати все, що ви слухаєте. Вражати свої думки також в коментарях в Ютубі і у мене на сторінці Київ міста Радіо в Фейсбуці. Будь ласка. Цієї ночі я стала міцнішою. Б'ється те, що крихке, а я міць, я сталь, я машина. Сила моя ростила твоїх онуків, ставала злішою. Сила моя – сльози, піт і глина. Темрява назріває зненацька, мов коса отаву. Мряка така, що не гріх і вмерти. Вочевидь, сонце зазнало краху. Я пожинаю серпанок о пів на п'яту. Кращий з можливих трофей і порятунок. Слабкість моя накиває п'ятами. Сила моя – вищий гатунок. Круто. Давай поговоримо про тебе, про копірайтера, оскільки ти вже зазначала, що ти працюєш з текстами і отримуєш насолоду від цього. Так. Чи ти вибираєш тематику, з якою працюєш? Так? Чи як? Можу. Тобто, якщо приходить проєкт новий з запитом, я ж можу погоджуватися, можу ні. І я дуже ретельно ставлюся до того, з ким я працюю і що генерує бізнес. Давай, вибачай, я зрозумів, що я неправильно поставив питання. Давай я уточню. Ти говориш, що працюєш з текстами, ти копірайтер, ти отримуєш насолоду певну. І от тут, чи ти отримуєш насолоду, працюючи з будь-якими текстами, чи з безпосередньою темою, з тематикою якоюсь? Зрозуміла. Відповідно, ти відмовляєшся чи береш її? Кайфую від будь-якої теми. Тобто немає обмежень в цьому плані. Якщо заходить проект, який чисто з етичної
точки зору мені окей, то там буде дуже багато задоволення, що би я не писала. Тобто, взагалі, от мене часто запитують, які тексти ти пишеш, а мені важко відповісти, тому що ну, мені, я не можу вписати їх в якусь конкретну категорію. Я пишу тексти, які відображають дотик бізнесу або проєкту до кінцевого споживача. Тобто, оця комунікація між ними у вигляді тексту – це я. І це може бути як SEO-текст на сайт, так і, не знаю, текст для реклами, яку роздруковують, і так і пости для соцмереж. Я, до речі, подумав зараз, що такі люди, як ти, тобто копірайтери і люди, які працюють зі словом, з текстами, так. Їх важко замінити, вони неоціненні в роботі з ШИ. Так. Тому що правильно поставлене питання дає правильний результат. Як промптами їх називають, да, здається? Те, що ти завантажуєш своє питання в ШИ, якщо ти правильно формулюєш його, так кажуть люди, тоді ти отримуєш дуже точний результат. Саме такий, як ти принаймні там на 70%, який ти прагнеш отримати. Це розповсюджується не лише на штучний інтелект, але й на наше життя теж. Тобто, як чітко ми поставимо, сформуємо питання? Це питання про культурне виховання насправді і взагалі рівень суспільства. Угу. Вміння формулювати думку, погоджуюсь. Вміння красиво говорити. Я сподіваюся, що ми скоро дійдемо до цього, але не думаю, що скоро. Я просто сподіваюся. Це не смішно, звісно, просто я твої емоції щитаю, не можу. Слухай, у нас насправді залишилось небагато часу, там щось хвилин 5-7. Як ми заговорилися. Всього. Тому що я пропоную і нашим слухачам, і глядачам, і тобі, Настя. Читай вірш, а потім ми перейдемо до вірша поета чи не Настін вірш. Uh-huh. Тобто, от, не хочеться сказати останній, але в цій передачі останній Настін вірш, а потім, за нашою традицією, пропоную послухати, що обрала Настя, якого автора, uh-huh. який вірш. Добре, добре. Отже, зараз читаю свій. Ранок буде добрим, доки в твоїй голові млітиме слово зашморгнути в вузол. Губи твої німі, перси тривкі, пальці розп'яті нездоровим глуздом. Зцілюй наскрізні дірки, скроплюй шви святою водою і власною слиною. Як ти там, отче, наш, що єси? Будь мені другом, бо стану гливою. Ранок буде довгим, тобі стане часу. Час – та субстанція тобою ж замішана. Господи, будь мені другом, бо вмру. Я схиляю голову, я пишу вірші. Клас. Дякую дуже. І останній текст. Хто це? Зараз все розповімо. Є в мене традиція. Щороку, як тільки випадають перші сніги, я читаю вірш Андрія Любка. І оскільки 30 вересня в Карпатах зафіксували перший сніг, я собі дозволю прямо сьогодні прочитати, я дуже радію. Почекай, перед цим, так. Я хочу, а що це за традиція, звідки виникла? Я дуже люблю цей текст. Я коли його прочитала, він назавжди мені в голові тепер. І іноді я просто ходжу собі, знаєш, є тексти, які носиш собі як мантру. От вони з тобою, вони ж проживають з тобою життя. Оце такий текст. Я іноді, він мене настільки приймає, що просто до сліз, до мурах. Хоча я багато авторів люблю, багато майстерних поезій в собі ношу і пам'ятаю, і перечитую, але цей, він зносить мені дах. Тому зараз я налаштуюсь. Сніг волочив нас мокрими трасами. Мокрими мріями падав на вії, ми стали всього незграбними пазлами в пошуках власної шизофренії. Сніг, як туман, вражав невагомістю, ми в ньому наче не перебували, нищили рідних, загнані совістю у найтемніші вологі підвали. Життя минало навколо пейзажами, не залишаючи шансів на фото. Ми стали всього незграбними пазлами, яких життя везло автостопом. Від Шевченка і аж до Езопа лежали слова, мов жінки поснулі. В темну епоху культури Європи ми були, мов трасуючі кулі. У цьому туманні, у сонному мареві, у цьому димі, у літературі
ми мовчки поставили дужі підвалини вірша як виду самотортури. Отакий текст. Обожнюю його. Красиво. Так. Можливо, це не найдовершеніший текст сучасної української поезії, але він мій, абсолютно. До кожної літери, до кожного розділового знаку. Ми чекаємо на другу збірку, можливо, сольний виступ в якомусь там Купідоні, припустимо. До речі, в суботу Марія Пономаренко, з віршу якого я починав, буде мати сольний виступ в Купідоні після першої кави, тому хто зацікавлений, будь ласка, приходьте. А сьогодні у нас в гостях була Анастасія Лукій. Дякуємо. Дякую тобі. Це той, хто дає лише неправильні варіанти. Послухай, зроби навпаки, підрахуй свої втрати. Щоб шанували твої вірші мешканці рідної хати. Не лий рядки даремно, тепло на часі, брате. Допоки хтось іде в полон, час волю обирати. Поезія Київміста. На Київ 98 FM.